Окей, я так розумію, ми вже тут третю годину, то я буду старатись коротко, максимально і інформативно. Крім міграції баз даних, ще також задівається завжди при міграціях в клауд сторона BI, ну де вона є, звичайно. І в мене є цікавий кейс по міграції з on-premise дата-сорсів в Azure Cloud, і при тому використовувалось Tableau. Власне, Tableau відкинулось як варіант. Я зроблю маленький спойлер і перейшли на Power BI. Далі розкажу, чому і як. Давайте почну з знайомства. Напевно, мене тут багато хто знає. В принципі, я займався дата-аналітикою в EPAM, зараз вже перейшов в ЗУТ, в бізнес-аналітику. В основному мій досвід в фінансах. В проєктах, зв'язаних з фінансовою сферою різного роду, і працював з дуже великою кількістю проєктів з різними клієнтами, країнами і так далі. Тобто є багато цікавого експірієнсу. Про поточний проєкт, трішки бізнес-бекграунду. Це компанія медіа, яка займається медіа-бізнесом. В них є дуже багато користувачів кінцевих репортних систем, бо це різні медіа-агентства, які аналізують перформанс реклами, перформанс рекламних кампаній. Приблизно 1500 енд-юзерів репортингових систем. Покриті ринки абсолютно вся географія покрита, тобто від Канади до Австралії. Напевно, тільки в Африці в них присутності нема офісів, але розміщення реклами, тим не менше, є там, тобто є sales representatives, але нема операційних офісів в плані там аналітичних команд, якихось дата-центрів чи такого. І компанія використовувала, як я вже казав, on-premise дата-сорси. Вони розміщалися в офісах компанії і використовувала Tableau як основний BI-тул. Використовувала вона його через Tableau сервер. Самі тепер розумієте, це трохи дорога ліцензія. І якось раз компанія прийшла в EPAM. Десь приблизно так виглядала їхня структура їхньої системи репортингу. Це Data Source, потім Tableau сервер в інші локації і далі енд-юзери. І прийшли вони в EPAM, захотіли міграцію всіх своїх дата-сорсів в клауд. Я не був залучений на етапі вибору клауду, тому не можу сказати, чому саме Azure вибрався. Скоріше всього, через те, що до того компанія використовувала Microsoft Stack сильно, або їхні legacy-системи були на бекенді майже всі підтримувалися MS SQL базами даних, тому підозрюю, що власне через Microsoft Stack був вибраний Azure. А перехід на Azure відбувався там дуже дуже ґрунтовно і дуже багато змін відбулося. Взагалі, як використовувалися дата-сорси, там були ETL-процеси з різних файлів і різних джерел даних в дата-верхауси, і дата-верхауси були, як я вже казав, на MS-SQL, і це все сторилося в компанії на серверах. Коли вони перейшли в клауд, вони не просто перемістили ці всі дата-верхауси на Azure Capacity, вони ще змінили структуру даних, більш загальні речі, які підходили для різних ринків, були такі worldwide використовувані в компанії, були роблені з Data Warehouse в куби Multidimensional Analysis Service, і відповідно всі калкулейшени там різні аналітичні були зроблені вже там для того, щоб пришвидшити власне сам перформанс цих калкулейшенів. Tableau, як і з самого початку, використовувалося on-premise, і тут ключове питання постало проблеми репортингу, це проблема перформансу, бо дуже коли Tableau під'єднали до куба,
тоді спочатку перформанс, в принципі, коли перейшли дата-сорси на клауд, то перформанс on-premise табла був зразу погіршився. А коли під'єднали до Куба, то там взагалі репортінг став неюзабельний, тобто якийсь аплаїнг фільтрів на цьому лайв-коннекшені до Куба тривав хвилини, і то було неприйнятно взагалі для юзерів. А відповідно постала проблема перша перформансу. Цю проблему, щоб вирішити, виявилось, в процесі вирішення проблеми перформансу знайшлась проблема костів. Насправді дуже серйозна проблема, хотів би про неї детальніше поговорити. Для того, щоб перенести табло сервер з on-premise в клауд будь-який, ну просто на віртуальній машині його розмістити, прийдеться купити Core License табло, яка коштує 100 тисяч доларів приблизно, 70 тисяч фунтів. Це було неприйнятно для нашого клієнта такі витрати нести, плюс табло коштує, сам супорт табла, маючи табло сервер, коштує 200 доларів на юзера. І це треба платити за кожного юзера, який користується вашим репортингом. Як я вже казав, у нас 1500 юзерів, то за простими підрахунками 1500 юзерів на 200 доларів в місяць, це буде 300 тисяч доларів, 200 доларів в рік, sorry, це буде 300 тисяч доларів в рік тільки за репортинг табло, не рахуючи всіх костів на клауд, на ажур, і плюс 100 тисяч доларів одноразової ліцензії за те, щоб перенести його, і там набігала плюс development cost, і ціна набігала вище півмільйона доларів тільки за перший рік. А відповідно, таке, ну, цікавило дуже сильно питання, як скоротити ці всі витрати. І далі більше, табло має дуже індивідуальні ліцензії, власне, цей core license їхній. І в клієнта був план на embedding в свої внутрішні аплікації своїх цих всіх репортів для того, щоб вже клієнти їхні могли також переглядати різні репорти по перформансу їхньої реклами, не маючи при тому ніякого доступу до їхніх внутрішніх систем, не створюючи там акаунтів і так далі, просто заходячи на їхні веб-аплікушки, логінитися в їхню веб-аплікушку через зовнішній акаунт і дивитись на репорти по перформансу своєї реклами. І така опція в ліцензії табло для ембедингу його в ці аплікушки коштувала ще додаткових грошей. Відповідно, це було не flexible, не scalable, і дуже сильно хотіли якось це замінити. З точки зору костів порахували аналогічну ліцензію Power BI. Вона обходилась десь в районі 70 тисяч доларів в рік. Ну, звичайно, там development cost поставали, бо треба всі репорти перенести на Power BI з табло, і розумієте, це не один репорт, а скільки там 1500 юзерів і по всьому світу вони розміщені. Тобто було дуже багато плюсів і мінусів, трошки пізніше про них ще раз поговоримо. І в принципі, першу проблему, яку почали вирішувати, це проблему тестити проблему перформансу, чи взагалі перформанс якось поміняється, чи ми стикнемося з таким самим перформансом на Power BI і тільки скоротимо кости, що вже непогано, але не хотілося б такого. І як виявилось, має значення відстань. Якщо, не знаю, чи хтось бачив цей фільм, чим ближче ваш сервер до юзера, тим швидше ви будете всім користуватися. І відповідно, як в нас було раніше. Два дата-центри клієнта знаходились, один в Канаді, один в їхньому офісі. Він підписаний APAC, але це було в Чайні безпосередньо, в Китаї, в... Не можу зараз сказати, в якому місті. Ну ладно, менше з тим. А саме табло в нас знаходилося в UK, оскільки Core Team аналітики, який повністю робив ці всі репорти для них, і там і супорт, вони всі знаходились в UK.
Відповідно, уявляєте собі, та для юзера з Австралії треба було приєднатися до репорта в UK, який приєднувався до даних тут, оскільки для регіональні дані з Австралії зберігалися в цьому дев-центрі. Ну і втрати часу, відповідно, перформанс просідав тут конкретно. А що нам запропонував Power BI? Ну, далі, сорі, трошки перескакую. Вже в нас, коли ми мігранули всі дата-сорси в клауд, то ми могли розміщати їх на ажурівських дата-центрах, в принципі, селектити дата-центри досить гнучко. І разом з тим Power BI, в принципі, весь Power BI сервіс, все, що онлайн capacity вам дається, воно майже в тих самих дата-центрах і селектиться. Ну, як мінімум, локації дуже близькі, не можу точно сказати, чи воно в одному дата-центрі знаходиться, скоріше за все так. Відповідно, тут ми побачили, що є одна можливість інкріснути перформанс. Крім того, якщо ми працюємо там з Microsoft технологіями, то маємо кращу оптимізацію роботи Power BI з Microsoft технологіями. Я бачу тут питання. Та, ревізію кубів робили і оптимізовували там багато, але все одно не дійшли до такої швидкості роботи, як це було з Data Warehouse, там з звичайної реляційної бази. То, в принципі, ну, якщо так говорити про якийсь конкретний репорт, то умовно він у нас працювали там фільтрації в межах 2-3 хвилин це було погано, коли воно було на реляційній базі даних, то воно було в районі там 10-15 секунд. Коли ми підключили Power BI Live Connection до куба, то виконання фільтра там було instant, ну просто моментально. Тому не бачили змісту далі оптимізовувати куб. Ну, знову ж таки, development cost на будь-яку оптимізацію там, враховуючи об'єм даних і кількість взагалі межерів, які там були, бо покривалося все, що є спільне між всіма ринками, воно могло займати і часу багато, і, ну, і грошей багато би на це втратило. І якщо була опція просто переключити це на Power BI, вона, ну, вона відпрацьовувала сотні разів швидше, навіть не в десятки. Відповідно, розміщення в нас було, вернусь далі до доповіді. Відповідно, розміщення серверів в нас вже співпадало, і ми скоротили тут. Інкрізнули перформанс, і як я вже казав, оптимізація роботи Power BI з Microsoft сервісами різними набагато краще, ніж в Tableau. Там самі запити, навіть від Power BI, запит, той же запит до куба, він має іншу структуру, ніж в Tableau. Там, ну, сам код, сама кверя, яку він виконує. Без ніяких втручань зовнішніх, мається на увазі, по дефолту з коробки. І таким чином вирішили повністю перейти на Power BI. Що ми тут отримали з плюсів? Це, як я вже казав, performance increase. Це перше. Друге – це скорочення костів річних. Тобто з Tableau ми би витрачали десь в районі 300 тисяч доларів в рік на той об'єм, який нам був потрібен, а з Power BI це було 60 з копійками, ну, нехай 70 тисяч доларів, точно зараз не пам'ятаю. Тобто це кожного року там більше 200 тисяч доларів економії. Гнучкішу інфраструктуру, тому що ми вже мали абсолютно всі елементи системи в клауді. Одному клауді, в одних дата-центрах і так далі, тобто ми могли, знову ж таки, з точки зору розміщення і оптимізації перформансу більше виконувати. Далі, що нам дало ще можливості використовувати з Power BI різні аналітичні ажур-сервіси, це також передбачалося клієнтам, оскільки в нас
наступну. Якби дуже багато було різних аналітичних репортів, які потребували моделювання різного. А далі, що разом з повністю, коли в нас вже було прийнято рішення, що повністю йде перехід з Tableau на Power BI, то відповідно повністю був редевелопмент всіх репортів і була можливість імплементувати новий дизайн. Об'єми даних великі, ну там сотні терабайт, бо просто дуже великі. Мільярди рядків в таблицях. Це знову ж таки питання з чату, просто бачу, одразу відповідаю. Імплементували новий дизайн разом з редевелопментом всіх репортів, оскільки клієнт, як я вже говорив, хотів це зробити продуктом для своїх клієнтів. І так як це компанія, яка займається рекламою, для них це дуже важливо, як виглядає їхня вся система, наскільки вона юзабельна і так далі. Тобто ще один такий бенефіт, який отримали. Що було погано, це так, development cost, оскільки, по-перше, це по часу довго переробити таку кількість репортів. По-друге, це потребує багато людей, багато експертизи, оскільки це потребує експертизи людей, які мають експертизу і в Tableau, і в Power BI, щоб могли спокійно переключати, переносити всі репорти з функціоналом, не втрачаючи функціонал. Плюс, як я вже говорив про дизайн, там було дуже багато кастомних речей, які треба було створювати, що потребувало також експертизи. Тобто development cost були високі, були витрати на ліцензію високі в перший період якраз транзишену, тому що треба було підтримувати зразу ліцензії і Tableau, і Power BI. Потім були потреби в тренінгу Core Team аналітичної в UK, оскільки це для них була нова технологія. Ну, насправді, якщо вже бути зовсім чесним, не до кінця нова, бо деякі люди все-таки були знайомі з Power BI і навіть використовували Power BI фрішну версію, яка там входить в ліцензію Office 365 для якихось особистих задач. Але все одно в загальному тренінг був потрібен. І далі це був інкріс support cost з точки зору, ну, інкріс костів витрат на EPAM, власне, за support, тому що треба було підтримувати дві репортинг-системи певний період. Ну, навіть не треба було, а наразі ще треба, бо повністю ще не закінчилася міграція з Tableau в Power BI. Ну, от якось так виглядає з точки зору репортингу міграція з on-premise в cloud. В принципі, я, напевно, трохи скоротив доповідь, але якщо в когось є якісь питання, то можемо перейти до них. Ігор, дякую. Поки чекаємо на питання. Щось не з'являється нових питань. Друзі, будьте трішки активніші. Задавайте питання. Можливо, хтось хоче подискутувати. Ви можете підняти руку, ми вас розмютуємо і ми порозмовляємо. Ну що ж, питань у нас, я так бачу, більше немає. Ігоре, тоді дуже-дуже тобі дякую. О, є питання. Так, ти сам будеш читати чи мені читати? Чи розглядали ще якісь... Дай вже почала. Чи розглядали ще якісь тули, крім Power BI? Ну, ми розглядали, але клієнт хотів або Tableau, або Power BI. І ще на Power BI їм обіцяли знижку від Microsoft, коли
вони використовували, ну, вони дуже багато платили за Azure при міграції, і відповідно у них була знижка на Power BI, типу на всі Microsoft сервіси. Тому вони не дуже хотіли від нас чути якісь інші тули. Так, і наступне питання. Екстрактна опція в табло ніяк не допомогла пришвидшити швидкодію репортів. Екстракт допоміг би пришвидшити швидкодію репортів, але тут не у всіх випадках, напевно, 80% репортів працювали з діджитал-рекламою. І там потрібні були дані дуже швидко. Відповідно, ці репорти, більшість репортів, там ті самі 80% працювали або на Direct Connection, або якщо з кубом, то на Live Connection. Просто щоб мати дані up-to-date частіше, ніж там один раз в день чи один раз в годину і так далі. Як тільки юзер тригерне репорт, зразу отримати up-to-date дані. А якщо б ми робили екстракт, то зважаючи на об'єми даних, ми б дуже довго їх загружали і не змогли б настільки часто давати нову інформацію в репорт. І плюс, як ми вже переходили на Power BI, там ще є ліміти по об'єму даних, що здорожчало б ліцензію. Конкретно могло б здорожчати ліцензію. Дякую. Ігор, який любимий ваш BI tool інструмент? Можете, так, секундочку перескочила. Можете фрішний посоветувати? Ну, Power BI фрішний, якщо у вас є ліцензія на Office 365. А залежить дуже сильно, з яким data source-ом будете використовувати цей BI tool. Якщо буде з Google там щось робити, то Looker, в них сервіс, який входить в ціну будь-чого в Google, там Looker просто як нагрузка йде. І він досить тут... нічого так працює з, там, з Google Cloud і з... Туди ще можна Google Analytics інтегрувати зразу в Looker, і він такий user-friendly. Правда, не дуже advanced. Дякую. Тут продовження тоді виходить. Що дешевше і швидше для простих репортів? Power BI чи написати своє рішення? Ну, написати своє рішення – це, в принципі, не дешево і не швидко. Ну, для простих, скоріше всього, Power BI. Знову ж таки, багато систем, якщо кажу, якщо в нас Data Source Cloud, то більшість клаудів, як і Amazon, так і Google, вони пропонують свої репортингові системи, тобто не обов'язково, ну бо Power BI, він не зовсім дешевий, якщо ти не використовуєш майкрософтівських сервісів взагалі, тобто якщо там не користуєшся офісом і не маєш нічого зв'язаного з Майкрософтом, то тобі ці всі ліцензії купити тільки для того, щоб мати Power BI і мати якийсь там простий графік, то не дуже має сенс. Краще використати щось їхнє, якийсь in-house solution на кожному клауді є. Кажу, на Google Looker, а на Amazon не пам'ятаю, як він називається. Ну, теж є якийсь. Блін, забув, як він називається, сорі. Ну, нічого. Так, далі питання. Можна десь глянути, як виглядають звіти замовника в Power BI? Можна глянути, якщо, я так розумію, то з EPAM питають, так. То Transpansion, так, я думаю, що там, що знайомо. Ну, окей, тоді так, якщо це з EPAM, то, скоріше всього, можна глянути, якщо не з EPAM, то, скоріше всього, ні. Якщо це VPP-проект, там, ну, просто знайти когось з VPP-проекту, покажуть, я думаю. В львівській локації Ірина Перч є, можна неї запитати. Ну, на жаль, він написав ні, ага, і написав окей. Дякуємо, Ігоре. Так, йдемо далі. Чи використовували ви кастомні візуальні компоненти? Якщо так, то чи не було з ними проблем? Якщо були, то які? Використовували
кастомні візуальні елементи в більшості використовували вже якихось провірених провайдерів з маркетплейсу Power BI, ну, таких, які рекомендує сам Power BI, тому з ним проблеми не було. Але деякими чартами все-таки були проблеми в плані, коли ми оновлюємося до якоїсь нового білда Power BI, бувало таке, що цей кастомний елемент починає супортитись, ну, тобто він не супортиться новим білдом, а з'являється нова версія цього елементу десь там через тиждень чи через кілька днів, і відповідно його нема кілька днів, просто цього графіка в репорті. Просто placeholder замість нього, бо він щось з ним сталося не то. І на це ніяк не можна вплинути, тому що якщо це якийсь дуже маленький видавець, не ліцензований Power BI самим і так далі, то там писати в його супорт дуже мало є змісту. Якщо такі елементи потрібні зовсім кастомні, то простіше їх написати самому. Ну, Power BI дозволяє написати елемент, візуальні елементи повністю самому там на тому ж, не знаю, JavaScript, якісь навіть будуть виконувати якісь процеси ці елементи. Тобто там можна аналітичні штуки, які будуть мати в собі якісь алгоритми і так далі, прописувати і супортити самому. Ну, якщо проект великий і це дійсно потрібно, то простіше взяти фронтенд спеціалістів і написати цей елемент самому. Дякую. Які взагалі враження від використання Power BI, найбільші недоліки і плюси? Ну, враження таке, що це такий дуже крутий продвинутий Excel. Я би не сприймав його як там якийсь аналітичний інструмент суперкрутий, тому що він насправді аналітику сам собі зробити не може. Але от як, не знаю, чи ви стикалися, там приходиш в якусь велику корпорацію, і там в кожного департаменту, в кожної людини є якась своя Excel-ка, яка відповідає за якісь певні процеси, за які відповідає ця людина, і там дає якісь розрахунки по тому і так далі. І от якщо це замінити Power BI, то перше, воно дасть можливість візуалізувати це краще, друге, воно дасть можливість більше різних якихось джерел використати, більше трансформувати дані, обробити їх, якось автоматизувати це, об'єднати з іншими елементами в системі, тобто там з іншими підрозділами і так далі. Ну, так, як якийсь крутий продвинутий Excel, отак би я це назвав. Недоліки, ну, недоліки це в роботі самого десктоп-апки, вона реально деколи так просто висне, що ти не можеш з нею працювати, коли там багато елементів на одній сторінці. Тобто швидкодії і якогось перформансу самого інструменту, самого так назвати development environment їхнього десктоп апки їхньої, то я би над цим попрацював. Ну і можливо додати кілька фіч таких там, як табличні графіки або ще щось таке, ну, було б корисно. Дякую. Так, наступне питання. Що ви скажете по Quick View в порівнянні з Power BI? Ну, я з Quick View не так багато працював, щоб його аж міг повністю порівняти з Power BI. Тому, напевно, не зможу відповісти на це питання так прям детально. Різниця однозначно є, але для мене різниця, напевно, більше в сторону Power BI чи табла, тому що я просто
маю більше досвіду, там, та, і мені сісти зробити якийсь репорт в Tableau чи в Power BI, це там займає, не знаю, 10-15 хвилин, а в ClickView я буду робити те саме годину, але тільки через те, що я менше знаю, як там зробити. Тому я тут буду не суб'єктивний, так що давайте далі. Дякую. Наступне питання тоді. Коли у вас ліцензія на Tableau сервер, то для того, щоб була доступна опція embedded код, треба додатково оплатити? За embedded код не треба додатково платити, але треба додатково платити за guest user. Те, що я говорив, вони хотіли показувати свої графіки своїм клієнтам, тобто робити як guest user, доступні по суті публічно в певній мірі, без якихось там логіна і пароля банально, та без. Без того, без ідентифікації юзера. І якщо, ну, якщо власне ти не хочеш показувати це публічно, не хочеш показувати для guest юзерів, а просто робити embedded якийсь solution в межах своєї групи юзерів, за які ти будеш там платити по $200 в рік ліцензії, тоді не треба нічого. Ти можеш це зробити, їм це буде доступно. Але якщо ти хочеш зробити це доступно для guest юзерів, тоді тобі потрібен core license, і там додаткові плати йдуть. Так, тут від Миколи таке питання-коментар. Як я помню, у многих тулзов є регулярна розсилка дашбордов на почту. Є ли така можливість в Power BI? А що мається на увазі дашборд? Іменно темплейтів якихось? А в них є ком'юніті, сайт окремий з кучою всякого контенту. Можна туди підписатися і отримувати нотіфікейшени про весь контент або про якісь групи контентів і так далі. А власне сам Microsoft від Power BI розсилає тільки апдейти тула Power BI як такого. Він не присилає темплейти дашбордів. Наступне тоді питання. Як забезпечувалась одночасна розробка репорта декількома людьми? От тут проблема, то справді проблема. Ну, тобто, ти робиш одну сторінку, хтось робить другу сторінку, потім копіпастиш. Інакше ніяк. Тут як ніби від Миколи йде продовження, і доступи даються по групі або по логіну. Так розумію, знову ж таки, це якщо ми репорт на кілька людей робимо. Наступне питання. Ну, які ми... Доступ можна дати і групі, і кожному юзеру окремо, то якби там flexible. Там можна засетапити ролі, що в одному, тоді що в другому. Угу, дякую. Якими інструментами користуються для очищення даних? Очищення даних. Окей. Ну, ми не робили Data Quality, на щастя, це робили до нас. Якісь елементи, які треба було доробити, то ми ще креатили в'юшки під деякі репорти, тобто в самому SQL там трансформували дані, де це було можливо. Де було. В деяких варіантах ми ще на етапі квері в Power BI прописували кастомні квері, теж трансформували дані. Але, на щастя, Data Quality робили до нас. Не скажу, що робили ідеально, але робили до нас. Далі. Який підхід ви використовували для реалізації контрольної версії репорта? А для реалізації, ну, в принципі, є два варіанти. Є, якщо про Power BI говорити, то там є цілий їхній Power BI DevOps Framework, чи якось так він називається. Ну, тобто там є можливість деплоїти на різні workspace і так далі, і воно зберігає весь version control в собі логи, але ми починали з того, що просто використовували репозиторії файлів,
для того, щоб зберігати, оскільки там дуже багато було різного тестового і POC. А потім, наскільки я знаю, зараз вже є план перейти на оцей фреймворк. Тільки я не в курсі, чи перейшли, чи не перейшли, бо я вже не на проєкті. Дякую. І по ходу останнє запитання. Друзі, можете ще питання писати. Ваш проєкт передбачав реалізацію RLS в Power BI. Як реалізовували? А що RLS – це що? Я не знаю. Три великі букви. Ну, я три великі букви, я бачив. Я просто... Role security. Напевно, не передбачав. А, role security, окей. У нас була інтеграція з Active Directory з сервісами клієнта, тому в нас не було потреби в role-level security. Воно було реалізовано, ну, потреби реалізації в Power BI. Воно було реалізовано на аккаунтах Active Directory і потім вони прокидалися ці credentials в Data Source, і на Data Source були реалізовані лімітейшени на кожен аккаунт. Відповідно, воно оминало Power BI. Power BI вже тільки використовував готові пофільтровані дані. Дякую за відповідь. Друзі, ще будуть запитання? Чи був досвід використання SaaS on-premises разом з Power BI Gateway? З якими суттєвими проблемами можна зіткнутися? Я не впевнений, що взагалі можна буде реалізувати таке. Хоча, ну, з проблемами такими, що взагалі зі всіма кубами і аналізи сервісів і так далі, Power BI може працювати тільки на третьому типі connection, live connection. Це навіть не direct і не import, а live. І, відповідно, по-перше, треба мати on-premise, який буде постійно on, щоб в нього, ну, не було аптайму ніяк великого, ну, тобто аптайм, наоборот, був високий, щоб він не падав і був завжди доступний. І це, як на мене, перша проблема, через яку я б вже таке не робив. Бо якщо десь там, не знаю, виключиться світло, ну, якщо в когось, то вже буде компанія без репортів. Але якщо в когось є крутий дата-центр і вони можуть це зробити, то... ну, напевно, тільки хіба що буде лімітейшеном взагалі сама пропускна спроможність цього гейтвею, бо досить, ну, взагалі воно повільно пропускає дані. Якщо взяти там загрузку і трансформацію даних, якісь, ну, трансформації не буде, в общем, сама загрузка даних, якщо там будуть великі об'єми даних, то вона буде не дуже швидкою. Але, в принципі, я не бачу проблем. Як на мене, то взагалі ідеальна комбінація Power BI з аналізи сервісом з точки зору перформансу, бо воно дуже швидко відпрацьовує. Ну, тільки за умови, що куб є з високим аптаймом, і ніде він не лежить десь невідомо де, а бажано там в тому самому клауді, де Power BI. Так, дякую. Чи використовувати у своїй роботі інструментарій надбудов Excel в саме Power Query і Power Pivot? Так, колись використовував, але зараз не використовую, бо почав користуватись Power BI. Але коли користувався тільки Excel, то часто використовував. Ну, як на мене, ну, Power Query там він
повністю той самий. Це якби перейшов елемент, а Power Pivot. Насправді в нас навіть на цьому проєкті було дуже багато реалізовано такого, що люди з клієнта, ну, юзери, вони підключалися, коли табло перформанс пропав, ну, впав дуже сильно, і вони рішили переходити, шукати нові солушени, то тимчасовим рішенням у них було підключення Excel-ів, і, власне, якраз тут використання Power Query, Power Pivot'ів, підключення Excel-я до того ж куба і до нових дата-сорсів, просто щоб дані вигружати, вони могли швидко для себе. Тому потенційно воно має якийсь сенс. Але з точки зору візуального, естетичного задоволення, то так собі з Excel-ом працювати. Тому, напевно, я б краще використовував вже Power BI. Тим більше, якщо так для особистого використання, то в тебе є там Office ліцензія, і на ню є ліцензія на Excel, ліцензія на Power BI. Однаково, що те, що той тул тобі входить, не треба нічого доплачувати. Естетичніше виглядає Power BI для мене особисто. А так? Дякую. Ну, здається, питань більше немає. Є. Який підхід для реалізації архітектури куба використовується на клауді? Не знаю, чесно кажучи, не можу узагальнити так конкретно. Ну, навіть не зможу сказати про всі елементи, які там були, бо каверились це іншою командою.